Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Вночі ворог під прицілом тримав Криворізький район. Рашисти вдарили по промисловому підприємству та об'єкту енергетичної інфраструктури. Внаслідок обстрілу є серйозні руйнування. На місці працюють усі служби. На щастя, обійшлося без постраждалих та загиблих, повідомили в обласній військовій адміністрації. 108 боєприпасів знешкодили піротехніки за добу на Дніпропетровщині. Вибухонебезпечні знахідки виявили у Криворізькому та Синельниківському районах. Бойову частину крилатої ракети «Калібр» знешкодили в Синельниківському районі. А на Криворіжжі у селищі Велика Костромка підірвали 102 протипіхотні фугасні міни. Ще 4 ракетні снаряди знешкодили в селі Ганнівка Широківської громади, а також застарілий артилерійський снаряд. Рятувальники вкотре закликають не чіпати підозрілі предмети та повідомляти про небезпечні знахідки на 102. 20 жовтня в Україні запроваджується тотальне обмеження електроенергії. Мінімізувати користування світлом необхідно із 7 до 23. Це стосується жителів усіх областей. Заощадження світла по максимуму через постійні обстріли ворогом енергооб'єктів по всій країні. Якщо цього не зробити, можуть бути тимчасові відключення електрики. Економити світло закликають і мешканців Дніпропетровщини. Нам разом необхідно скоротити споживання електроенергії. З 7 ранку до 23 вечора прошу всіх відключити енергоємні прилади. Окремо хочу звернутися до бізнесу. Вітрини, бігборди, сітилайти відключити. Освітлення в магазинах, кафе, ресторанах, торгівельних центрах обмежити там, де можливо. Це наш спільний вклад в перемогу. Або ми разом заощаджуємо або сидимо без світла. Згорів автомобіль. Ввечері у Дніпрі на вулиці Електричній Новокадацького району сталася пожежа. Займання виникло в гаражі. Пожежа охопила 200 квадратних метрів. Вогонь знищив автівку «Фіат», пошкодив 3 господарчі будівлі, 2 гаражі та домашнє майно. Люди не постраждали. Вогонь погасили менш ніж за 2 години. Врятували з пастки корову. У Новомосковському районі рогата провалилася до льоху. Визволяли свійську тварину рятувальники. Діставали за допомогою шлангу від пожежної машини. Допомагали корові вибратися з підвалу 6 рятувальників. Врятовану бурьонку передали господарям. Найпоширеніша форма раку та основна причина смертності. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно у світі рак молочної залози діагностують в майже мільйона пацієнтів, з них понад 15 тисяч в Україні. За останні 20 років рівень захворюваності на цю недугу зріс на 30% і продовжує набирати темпи. Жертвами онкології можуть стати перш за все ті, у кого хвороба була в роду, зазначають медики. Особливо треба бути обачним жінкам старшого віку з надлишковою вагою, шкідливими звичками або з травмами. Рак молочної залози – це одна з найпоширеніших серед жінок злоякісних утворень. І в Україні щороку найбільше гине жінок саме від раку молочної залози. Чим вона характерна тим, що ця пухлина може вражати не тільки молочну залозу, а виходити за її межі і вражати інші органи. Основним лікуванням є хірургічне лікування, і воно найбільш ефективне при виявленні цієї хвороби на ранніх стадіях. Як своєчасно виявити недугу та історії тих, хто вже пройшов шлях боротьби з онкологією, дивіться у вечірньому випуску новин. З 15 жовтня на Дніпровському вокзалі рамки безпеки, як в аеропорту. Тепер, крім документів, перевіряють і багаж. При вході в хол встановили металодетектор, а кожен, хто поспішає на потяг чи просто хоче потрапити всередину, мусить пройти перевірку. Як працює система, Анастасія Вільхова дізнавалася.
Північному вокзалі Дніпра тепер наче в аеропорту. При вході встановили металодетектори та обладнання для перевірки багажу. Кожен відвідувач вокзалу має пройти крізь рами з металошукачами, а валізи покласти на спеціальну стрічку. На моніторі – рентгенограма багажу. Наталія разом зі своїм котиком вирушає до Івано-Франківська. Ділиться. Перевірка несподівана, але з нею спокійніше. Багаж перевіряли. І животних тут все дуже хороше, мені подобається. Все перевірили і душа спокійна. А от Сергій до перевірки ставиться скептично, але вважає, якщо комусь після контролю легше, най буде, аби тільки на потяг не запізнитися. Повно всяких людей, які безпокоються. Їх потрібно успокаивать. Меня не нужно успокаивать. Мне они не нужны, а кому-то нужны. Кому-то будет хорошо от этого. Я вот готов постоять 10 минут, чтобы кому-то было хорошо. Главное, что я не опоздал. Все остальное – это все мелочи. Однак тепер на вокзал треба приїжджати раніше. В «Укрзалізниці» рекомендують бути на місці щонайменше за півгодини до рейсу, бо перевіряють всіх. Перед проходом стаціонарного металошукача, як рамка, викласти всі залізні речі, що є, то ключі, телефон, ну, просто кажучи, все металеве. І все, покласти свою валізу на стрічку, якщо там дуже багато речей, якщо там є накладення один на одного, то тоді ж треба вдивлятися більш ліпше. Якщо там зовсім немає нічого, людина там перевозить, ну, футболку, мабуть, якусь, то взагалі там секунди. Система перевірки на Дніпровському вокзалі працює з 15 жовтня. На гарячому спіймали вже й декілька порушників. Є факти виявлення спроб перевезення речовин та предметів, які заборонені для перевезення залізниці. Це і набої, це і холодна зброя. Рамки безпеки вже понад 4 місяці працюють на Київському центральному залізничному вокзалі та 2 місяці – в Харкові. У планах запровадити додаткові перевірки на всіх станціях України, зазначають в «Укрзалізниці». Насамперед там, де пасажиропотік найбільший. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Послання з України. У Великобританії промови Володимира Зеленського випустять окремою книгою. У збірці будуть 16 виступів очільника України. У передмові український президент міркує про те, яку перспективу відкрило для нього та України повномасштабне вторгнення Росії. Книгу випустить компанія Hutchinson Heinemann. Мета видавців – міжнародна підтримка України. Усі надходження від продажу книги спрямують на платформу United24, де триває збір коштів на підтримку нашої країни. Книгу побачить світ вже 24 листопада. Вийдуть також електронна версія видання та аудіокнига. З громадянством та знаннями в Україні прийняли законопроєкт про нові умови набуття українського громадянства. Зокрема, аби отримати паспорт з тризубом, іноземцю потрібно скласти іспити з основ Конституції України, історії України та продемонструвати рівень володіння державною мовою. Пропонується визначити тих, на кого не розповсюджуються нові умови набуття громадянства України. Зокрема, йдеться про тих, хто має визначні заслуги перед країною, має державний інтерес для України, проходить військову службу за контрактом у ЗСУ. Береться особа, яка бажає прийняти громадянство України, вона бере безпосередній на себе обов'язок щодо складення цих іспитів, мова, конституція та історія України. І, відповідно, вводиться така додаткова умова позбавлення громадянства України, якщо іноземець або особа без громадянства не склали відповідний іспит протягом 2 років і не подали документи уповноваженим на перевірку цієї особи. На цьому в мене все. Після випуску новин про погоду. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна.